зараз тут Тагіченко вже у штрафному майданчику. Навішує Кожанов наближення. Скидка на дальню. Цікаво було, я скажу я вам. Скидка. Удар по воротах блокують захисники. Ось цей епізод. Васін пробивав. Підбирання за Голодюком. Є продовження праворуч. Туди спрямовує м'яч Голодюк. Простріл Кожанова. Епізод. Статистика до вашої уваги. Володіння беззаперечно на боці Карпат. Голодюк. Його постріл вище воріт. Мірошниченко на лінії штрафного майданчика. Під лівою у нього м'яч вже на 11 метрах. Точніша атака Васіна та компанії. Васін простріл, а не замкнув Кулач. Атака не закінчилася. Котляр видивляється партнерів. Простріл низом. Ні, не буде. Відповідь від Сталі. Тепер стандарт. Котляр його виконує. Навіс. Підбирання. Удар низом від Каленчука. І знову натяк на небезпеку. Голодюк. Голодюк під себе. Звільняє Карнозу. Карноза знову в розріз. Страшкевич удар по воротах! І... Голодюка розіграли. Даушвілі. Даушвілі є підключення правим флангом від Мірошниченко. Простріл низом на ближню. Паньків вступає у гру. Чи все ж таки захисники? Класно зіграв Страшкевич. Підбирання. Карноза розвертається. Карноза і знову в розріз. І знову точно. І знову на Страшкевича. І Страшкевич цього разу. Що? Та невже? Пенальті? І Карноза біля м'яча проти Панькова. І забиває Артур Карноза. Де вже доданий арбітром час. Ось тут зачепив Даушвілі. Набудник біля м'яча. Удар влучає в стінку, рикошет і кутовий. Кращими у складі обох команд за підсумками вашого голосування вибрали Ксьонза та Панківа. Поєдинок цікавий в першу чергу своїм другим таймом. Перевага на боці Карпат.